авіафестивалі виставка саморобних літальних апаратів «Ясла-2021» проходитиме цього року 7-8 серпня. Всіх бажаючих запрошують на аеродром села Ротмістрівка Черкаського району Ясла. Унікальна авіаційна подія, що об'єднує аматорів і професіоналів. Це яскравий фестиваль, де можна поспілкуватися з інженерами, які створюють літальні апарати, отримати гострі емоції та політати. На Яслах в одному місці збираються люди, душа і серце яких по-особливому любить небо. А саме ентузіасти, винахідники, конструктори-аматори, які самостійно створюють, будують, вдосконалюють, модернізують і відтворюють сучасні та історичні літальні апарати. Вхід на фестиваль безкоштовний для всіх відвідувачів. Організатори Ясла-фесту закликають наповнювати це літо запальними танцями, драйвовими польотами, душевним спілкуванням та яскравими емоціями.